за стандартами НАТО. На Донбасі почав роботу підрозділ медичної евакуації. Венесуела – двовладдя. Як Гуайдо і Мадуро борються за прихильність громадян? Погодні аномалії у Штатах – мінус 20, в Австралії – плюс 40. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі за минулу добу 7 обстрілів, зокрема із заборонених калібрів. Бойовики з потужних мінометів атакували позиції українських військових поблизу селища Кряківки. А неподалік Павлополя та хутора Вільний застосували гранатомети і стрілецьку зброю. Армійці мусили відкривати вогонь у відповідь. Ніхто з бійців не постраждав, повідомили у штабі. А за даними розвідки, двох окупантів знищено, трьох поранено. На передовій українські військові знищили гусеничний тягач бойовиків, на якому була встановлена зенітна установка. Напередодні окупанти влаштували провокацію між селами Сокільники та Кримське на Луганщині. У цій місцині оборону тримає маневрена вогнева група об'єднаних сил та підозділ винищувачів танків. На їхньому озброєнні стоять сучасні ракетні комплекси «Стугна» і «Корсар». Одного пострілу було достатньо, щоб знищити бойовий розрахунок ворога, відзвітували у штабі ООС. На черговій зустрічі у Мінську російська сторона вкотре відмовилася говорити про обмін заручниками. Про це повідомила представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. На пропозиції Києва передати російських злочинців в обмін на українських політв'язнів – жодної реакції. На думку Геращенка, така позиція пов'язана з очікуванням президентських виборів в Україні та сподіванням на зміну влади. Демарш місцевій владі влаштував посол ЄС у Росії. Напередодні Маркус Едерер офіційно висловив протест через утримання українських моряків заступникові міністра закордонних справ РФ Олександрові Грушко. Демарш – це дипломатичний прийом, що проявляє позицію однієї держави стосовно дій іншої. Едерер закликав негайно звільнити 24 українських бранців, яких Москва незаконно утримає. Також посол вимагає поважати право полонених на юридичний захист та безперешкодний доступ до моряків консульських працівників. Підрозділ медевакуації запрацював на Донбасі. Його сформулювали на базі військово-медичного складу ЗСУ. Екіпаж оснащений сучасною технікою та обладнанням за стандартами НАТО, повідомляють у штабі ООС. Підрозділ наразі експериментальний, назвали його «Медивак». Втім, у Генштабі сподіваються, що створення такої одиниці дасть старт єдиному органу управління процесом медичної евакуації в бойових умовах. Таке підрозділення буде створено в кожному польовому і стаціонарному госпіталі. Кожне підрозділення, яке буде формуватися в інших госпіталях, буде так само иметь возможность работать на передовой технике, на передовом оборудовании медицинском. Будет стандартизовано, подготовлено. Осталось только призвать людей, которые готовы свою жизнь посвятить спасению украинского воина. Мы видим, что медевак будет той самой военной структурой, которая способна будет в мирное время работать как внутренняя спасательная служба сбройных сил. Если необходимо будет представлять Украину где-то в миротворческих операциях, мне бы хотелось, чтобы Украину представляли именно наши военные спасатели, военные медики, военная медицинская эвакуация. Чергова партія гуманітарної допомоги від Червоного Хреста вже дісталася Донбасу. Вранці 6 вантажівок перетнули КПП «Новотроїцьке», повідомили у прикордонній службі. Продуктові набори та будматеріали загальною вагою 57 тонн розвернуть окупованими районами Донецької та Луганської областей. Україна повністю забезпечена вакциною проти кору, а на складах Міністерства охорони здоров'я є ще 400 тисяч додаткових доз. Про це заявила Уляна Супрун і анонсувала до вакцинування школярів. Очільниця МОЗу зазначила, щеплення – єдиний надійний спосіб уберегтися від недуги. В нас люди хворіють, бо вони не вакциновані. Нема ніякої іншої причини. Бо як ви знаєте когось, що захворіли на кір, ви повинні піти до свого лікаря і бути вакциновані, довакциновані. Вакцини є безпечні. Це є вакцини виробництва в Сполучених Штатах і Бельгії. Вони безпечні, вони використовуються роками, і вони є безпечні. Ми минулого року вакцинували майже мільйон людей, не було ніяких побічних ефектів серйозних, не було ніяких смертей.
У Вінниці вже почали масове щеплення проти кору в школах і дитсадках. Проводять його безплатно за заявами батьків. Якщо в навчальному закладі зголосяться принаймні 20 охочих, туди приїздить мобільна бригада лікарів і вакцинує дітей. Вихованці дошкільних установ щеплять за обов'язкової присутності батьків, учнів – довільно. Наразі таку процедуру провели вже у 8 школах міста. На початку опалювального сезону без тепла, а тепер і без ліків. У Смілі на Черкащині депутати залишили без доступних медикаментів понад 3 тисячі містян з інвалідністю та учасників бойових дій. У бюджет не заклали гроші на щорічну програму «Пільгові ліки». Чому і чи є можливість виправити ситуацію, дізнавався Станіслав Кухарчук. Це всі мої, ну скільки? Тут, мабуть, чоловік 18. Завідувач 4-ї міської смілянської амбулаторії розповідає, скількох пацієнтів встигла прийняти зранку. До кожного особливий підхід і лікування. Щоправда, з 1 січня рецепти пільговикам лікар майже не виписує. Отримати в аптеках препарати зі знижкою або безкоштовно – неможливо. У міському бюджеті немає грошей на відшкодування. Для Лариси Сілко це теж проблема. Її чоловік має другу групу інвалідності. Он тоже имеет право выписки 50% льготных препаратов. Ну, вот с января месяца мы не выписываем ему. Ну, я стараюсь там кое-что заменить доступными ликами. Так як врач, я знаю, що можна поміняти, що можна додати. Семен Червоненко теж інвалід другої групи. Отримував 50% знижку на серцеві препарати. Тепер, каже, доводиться платити повну вартість, а маленької пенсії ледве вистачає навіть на комуналку. Я не знаю, як мені. Принесуть за тепло і не знаю, що платити. Чи за тепло, чи йти собі. А я вже не кажу, що треба якось кусок хліба купити, та чи молока купити якось. Без пільгових ліків залишились майже 3,5 тисячі смілян. Це інваліди першої та другої груп та учасники бойових дій. У міському відділі охорони здоров'я пояснюють, гроші на цю програму мали закласти у цьогорічному бюджеті депутати, але чомусь цього так і не зробили. Так само, як і не передбачили закупівлю препаратів для діагностування туберкульозу. Стосовно туберкуліну, дітям досі питання не вирішено, дуже складне, оскільки ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас є спалахи, і в нас фактично країна в епідемії туберкульозу, і це дійсно прикрас, що коли немає на сьогоднішній день таких от вакцинацій. Чому гроші не заклали в бюджет? Нинішній виконуючий обов'язки міського голови вже третій за останній рік чітко відповісти не зміг. Мовляв, коли ухвалювали бюджет, не знав, що на програму «Пільгові ліки» гроші не закладені. Та обіцяє помилку виправити. Аби виділити гроші на програму «Пільгові ліки» та закупівлю туберкуліну, депутати мають проголосувати за зміни в бюджет. А відбутися це може не раніше, ніж за тиждень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Кабінет міністрів повернув колишню норму споживання газу – 3,3 кубометри на одну людину, замість 9, як мали запровадити з початку року. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні уряду. Крім того, Кабмін рекомендував «Нафтогазу» безкоштовно встановити лічильники тим українцям, які досі їх не мають. А це приблизно 3 мільйони домогосподарств. В цьому середовищі газовому всі чомусь вважають, що треба наживатись на людях. А я вважаю, і мої колеги вважають поряд. Ми проти категорично цього. Ми будемо захищати права людей і не давати нікому зловживати цими питаннями. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? «Нафтогаз України» готовий встановити людям лічильники, але за умови, що вони укладуть з підприємством угоду, як прямі споживачі. Тобто без посередництва облгазів, адже ті відмовляються підписувати відповідні контракти з «Нафтогазом». Про це напередодні заявив голова правління паливно-енергетичного комплексу Андрій Коболєв. Він зазначив, для цього у структурі групи НАКу вже створена газопостачальна компанія. Громада села Семиполки, що на Київщині, намагається позбутися небезпечного сусіда. Це сміттєпереробний завод, розташований поруч з людськими будинками. Підприємство утилізує шкідливі відходи, та ще незаконно, стверджують місцеві жителі. Подробиці в сюжеті Анастасії Старовойт.
Понад рік жителі кількох сіл писали листи до різних інстанцій, проводили збори і намагалися розв'язати проблему. Та марно, підприємство з утилізації небезпечних відходів роботу не припинило. Місяць тому люди ледь не взяли завод штурмом. Які питання можуть бути? Які питання? Тітушка, тітушок, дідь, гета? Та й це не подіяло. Укотре, звернувшись зі скаргами до десятків установ, селяни перекрили Чернігівську автомагістраль. Я була, бачила ті печі, які там, і що вони, бачила їхні ліцензії, їх навіть ртуть, ліцензія можуть, ртутні ці відходи палить. Вони ж нас труять, не воно сімо взагалі, оце паршить так, що кашляє середньо, чи да що ж, це таке вонідло, і оце парко така задихається. Село вимирає, похорони, по 4 похорони в день, що це таке? Представники заводу акцію проігнорували. З пресою вони також не спілкуються. Утім, на збори села напередодні таки з'явилися. Компромісів шукати не стали, заявляють, у них все законно. От активісти стверджують, порушень є багато. Вони повідомили, що вони керувалися при початку планової своєї діяльності законом про екологічну експертизу. А на той момент закон про екологічну експертизу втратив свою чинність 18 грудня 2017 року. Але також, якщо брати старий зразок закону, стаття 11 закону передбачає залучення громадськості для визначення і проведення екологічної експертизи. Цих норм ніхто не виконував. Представники на компроміс з нами не йдуть. Не було проведено громадських слухань. Воно працює на землі, яка не відповідає вимогам чинного законодавства для того, щоб це підприємство працювало. Цільове призначення землі не відповідає. І побудовано воно з порушенням норм архітектури. Мовчати жителі Семиполок не збираються, адже перші результати боротьби вже є. Ми посилали президенту, обращалися, прийшов відповідь, що переслано до Гройсмана, щоб розібралися з цим справом. От тепер будемо чекати відповідь. Однак проблема зі сміттєпереробним заводом досі не розв'язана, і люди благають владу їх почути, адже дізналися, що в селі планують будувати ще одне підприємство з виробництва сонячних батарей. Анастасія Старовойт, Валентин Біліч, новини, телеканал Інтер. У Городоцькому виправному центрі на Рівненщині бунтували. В'язні відмовилися виходити на роботу та звинуватили адміністрацію установи в порушенні своїх прав. Чого вимагали засуджені? Дивимось далі. Городоцький виправний центр. Тут відбувають покарання близько 300 ув'язнених. За ґратами живуть і працюють. Але днями заявили, на роботу не вийдуть. Оголосили страйк і провели збори в їдальні. Мовляв, хочуть відкрито заявити про утиски з боку адміністрації. Суд нас засудив до обмеження волі. Адміністрація самовільно нас позбавила волі, не випускаючи за певну територію. Чим вони мотивують? Мотивуючи це тим, що тут зібрався один криміналітет, якого випустять і вони порозбігаються. Таке утримання засуджені вважають порушенням їхніх прав, викликають на збори поліцію, передають правоохоронцям свої вимоги і наполягають на розслідуванні. Кажуть, поодинці багато ув'язнених вже зверталися зі скаргами, але їх не чули. Людина, яка працює тут, вона не заробляє собі на пенсію, вона потім не може доказати, що я працював, взагалі вона не працює, розумієте? І травму отримав, лікуйся за свій рахунок. Заболів, лікуйся за свій рахунок і так далі. З цього, це основна причина недовольства нашого. Засуджені вимагають звільнення чи не всіх працівників адміністрації. Під петицією підписалися майже 200 ув'язнених. Працівники установи почали нам погрожувати, сказати, що не треба ніякого мітингу, ніякого бунта. Все вирішиться само собою, і якщо ви вийдете, то ми вас всіх за кримінали. Керівники виправного центру кажуть, керуються чинними інструкціями. Усі вимоги страйкарів вважають незаконними. Їх у цьому підтримує прокуратура. Кримінально-виконавчий кодекс не дає їм права вільно обирати місце роботи. І праця засуджених за межами виправного центру відбувається виключно під наглядом адміністрації. Вимога, яку ставлять засуджені, що вони хочуть вільно пересуватися без контролю адміністрації, вона на сьогоднішній день не відповідає вимогам діючого законодавства. Аби домогтися свого, засуджені заявили про безстрокову акцію протесту. Її планують розпочати у понеділок. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Завалиться чи ні? Це питання вже не перший рік турбує мешканців одного з будинків Івано-Франківську. Триповерхова споруда, яка до того ж є пам'яткою архітектури, розсипається на очах.
Півроку тому тут загинула жінка. Під її ногами обвалився балкон. Будинок визнали аварійним, та попри небезпеку, люди живуть у ньому і досі. Чого далі чекати мешканцям, дізнавались мої колеги. Воно все тріщить. Сталь воно провисло повністю. Тако, якщо дивитися на середину, вона вигнута посередині. Брат минулого року шпаклював, воно вже далі пішло тріщинами. То в ремонт навіть і без толку робити. У двокімнатній квартирі Любові Волошин тріщини всюди. На стінах, стелі, навіть на підлозі. У цій оселі мешкає вона, чоловік, четверо дітей, батько та брат. Холодно постійно, бо ті тріщини видуває, все тепло. Останніми місяцями то все трясеться, просто трясеться. От стоїш на підлозі, і буває так, що 2-3 години воно отак ходить ходуном. Така ж ситуація і в решті квартир. Люди розповідають, їхній будинок зведений на початку 19 століття і є історичною пам'яткою, але роками його ніхто не ремонтував. Минулого літа тут обвалився балкон разом з 87-річною мешканкою. Жінка загинула, а кілька тижнів тому будинок знову почав тріщати по швам. Рятувальників люди викликали просто посеред ночі. На місці було прийнято рішення про тимчасове відселення проживаючих сімей з даного будинку. Один із готелів міста Івано-Франківська. Якась частина мешканців не захотіла йти звідти. Любов Волошин разом із сім'єю переїхала до готелю та вже наступного дня повернулася додому. Адже в номері ані їсти приготувати, ані води набрати. А тут інша біда. В аварійній частині будинку відрізали газ. Проте люди живуть і далі, бо їхати не мають куди. Я вже всі кабінети обійшла. Ми самі маємо все знайти, всі, розумієте, все принести на тарілці. Розумієте, ми маємо самі, це наше власне життя, знаєте, ми зацікавлені за своє власне життя, більше ніхто. А ось чиновники запевняють, ремонтувати будинок не їхній обов'язок. Він хоч і є пам'яткою архітектури, але не комунальна власність. Ми сказали людям, що від вас ви маєте можливість шукати, будь ласка, для себе інвестора. В межах чинного законодавства відповідні подальші дозвільні документи інвестору місто готове на швидший час надавати. Інвестора люди знайшли. Одна з будівельних компаній погодилась провести реконструкцію, а людям допоможуть придбати квартири. Тепер слово за чиновниками, які мають погодити проект. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Триває двовладдя у Венесуелі. Опозиційний лідер і самопроголошений президент Хуан Гуайдо шукає підтримки Заходу. І, вочевидь, не безрезультатно. Натомість чинний президент Ніколас Мадуро гучними обіцянками намагається повернути прихильність громадян. Подробиці протистояння далі в сюжеті. Усе для народу. Попри катастрофічну ситуацію в країні, Ніколас Мадуро не зраджує своїй риториці. Остання обіцянка – мільярд євро з державного бюджету на розвиток густонаселених міст. Гроші виділять у рамках програми «Прекрасна Венесуела», що охоплює понад 60 мегаполісів. Ми започаткували програму «Прекрасна Венесуела» з інвестицією в мільярд євро для 62 найбільш населених міст, щоб вони стали найкрасивішими та й найсучаснішими в Латинській Америці. Поки чинний президент обіцяє, самопроголошений працює. Провів таємні переговори з представниками військових і силових структур. Заручився підтримкою США. Тепер разом із американцями чекає схвалення із іншого боку Атлантики. Важливо, щоб Європейський Союз вчинив правильно і виступив єдиним фронтом проти Мадуро і за тимчасовий уряд. Європа має зробити те саме, що й ми – накладати санкції, притягати людей до відповідальності. Сподіваюся, за наступні кілька днів це станеться, і ми й далі будемо разом тиснути на Мадуро, щоб він відійшов від влади, щоб у державі запанувала демократія, а не соціалізм з диктатором. Більшість європейських країн нас підтримують. Якщо глянути на тих, хто стоїть за Мадуро, то це найгірші режими планети. Посилює тиск на венесуельський режим і сусідня Колумбія. Там заборонили в'їзд на територію держави 200 венесуельських чиновників. У списку понад 200 прибічників диктатора, яким заборонено в'їзд. На чолі переліку – Ніколас Мадуро, заступник голови соціалістичної партії Діосдада Кабело і віце-президент Делсі Родрігес. У списку є також іноземці. Якщо вони спробують перетнути державний рубіж, їм загрожують максимальні міграційні санкції.
Сувора до поплічників режиму, прихильна до народу. Саме Колумбія відкрила свій кордон для простих людей, коли в часи катастрофічного дефіциту вони не могли купити у себе в країні найнеобхідніші продукти. Лише за липень 2016 року цією нагодою скористалися близько 200 тисяч венесуельців. Відтоді інфляція побила не один рекорд. Тепер громадяни боронять своє право на захист з боку держави у вуличних протестах. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Щонайменше семеро людей загинуло у США через обмороження. На середземному заході країни вдарили люті холоди. Подекуди за мінус 20. У Вісконсині, Мічигані та Іллінойсі оголосили надзвичайний стан. Усе через полярні повітряні маси, які занесло до Америки. Метеорологи зауважують, такі морози трапляються раз на століття. За прогнозами синоптиків, днями стовпчики термометрів опустяться подекуди до мінус 30. 45 тисяч домівок і у передмісті Сіднея без електрики внаслідок аномальної спеки. Не освітлюються також автошляхи. Струм зник в одній з місцевих лікарень. Останні кілька тижнів температура тут сягає 40 градусів за Цельсієм. За прогнозами синоптиків, спека протримається до кінця квітня, а від високих температур потерпатиме 70% території країни. А у Південній Африці виснажлива посуха загрожує дитинчам фламінго. Висихає гребля камферс. Одна з небагатьох місць, де розмножуються рожеві птахи. Сотні з населених крилатих волонтери вивозять до спеціальних притулків у Кейптауні. Там за ними доглядають ветеринари. У Варшавському зоопарку працює клініка для птахів. Другий шанс на життя тут дають пернатим, які без людської допомоги не вижили б. У пташиній лікарні проводять навіть складні операції. Як рятують пацієнтів? Дивіться далі. Тут, у спеціально обладнаній лікарні при Варшавському зоопарку, поранених та хворих пернатих рятують від неминучої смерті. Щороку сюди потрапляє майже 6 тисяч пацієнтів. До нас прибувають птахи, які постраждали від рук людини, потрапили під колеса авто, уражені струмом від електричних стовпів. У нашому реабілітаційному центрі пернаті отримують другий шанс на життя, адже вони на це заслуговують. Найчастіші пацієнти – качки та лебеді, які ковтають гачки для риболовлі. Усіх хворих птахів доправляють до спеціальної кімнати очікування. Вона відчинена 24 години на добу. Потім ми переносимо пернатих до медпункту, оглядаємо їх, перевіряємо їхній стан. Чи мають вони якісь відкриті рани, чи потребують негайної допомоги. Якщо так, то відразу оперуємо. В клініці є кілька операційних. Вони пристосовані для будь-яких птахів. Там можна прооперувати і маленького горобця, і великого лелеку. Далі пернатих відносять на реабілітацію до спеціальної палати клітки. Пацієнтів годують індивідуально підібраним поживним кормом, щоб ті швидше одужали. Наша мета – відпустити пташок у їхнє природне середовище. Але щоб це вдалося, птах має повністю одужати. Ми мусимо створити правильні умови, щоб він почувався в безпеці, щоб усі його рани загоїлись. Та не всіх пернатих навіть після тривалого лікування можна відпустити на волю, кажуть лікарі. Наприклад, лелекам, ураженим струмом, часто ампутують деякі частини тіла. Тому далі самостійно жити вони не можуть. Їх залишають у зоопарку або віддають у заповідники. Та навіть повністю здорових птахів відпускати складно. Цей процес нелегкий. Ми повинні відшукати ідеальне місце, знайти біологію пацієнтів і пору року, коли його відпускати. Багато залежить від того, перелітний це птах чи ні, і яку погоду він любить. Щороку дедалі більше крилатих пацієнтів потрапляють до клініки. Пташина лікарня здатна обслуговувати до 2000 пернатих на рік. Але торік тутешні ветеринари вилікували їх утричі більше. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. У Нью-Йорку показали найбільший алмаз, знайдений у Північній Америці. Камінь розміром з куряче яйце і 552 карати заважки. Його видобули у жовтні на північному заході Канади. Знахідка посідає 25-те місце у списку найбільших необроблених алмазів. Ціну ще не склали, коштовність виставили на огляд публіки в одному з аукціонних домів. Я просто одразу мусив сісти на літак, дістатися півночі і побачити цей камінь на власні очі. І щойно я його побачив, я переконався. Це винятковий північноамериканський алмаз. Найпривабливіше в ньому – це його відблиск. Він напрочуд красивого золотистого кольору. І тому він мене дуже зачарував.
Олімпійські ігри серед кухарів відбулися у французькому Ліоні. Перемогла команда із Данії. На фінал учасники приготували ребра молочного теляти і овочеву закуску. Журі оцінювали смак, техніку та оформлення страв. Усього у змаганнях брали участь 24 команди. Друге місце посіли кулінари зі Швеції, а третє – з Норвегії. Олімпійських перемог бажаю вам сьогодні. О 17:40 Ольга Бондарчук підіб'є перші підсумки дня. Побачимось завтра на Інтері.